вітаю, пані та панове, в експериментальному і, чесно кажучи, я ще не знаю, наскільки книжковому відео. В мене насправді висить, мабуть, 5 відео в планах, в бажаннях, що я хочу для вас зняти, але це все не те, що я хочу знімати саме зараз, і те, що я або те, що я можу знімати зараз, тому що в мене більшість відео в планах стоїть на вихід після дня народження, коли я і покупки разом з подарунками зможу вам зняти, і ще одне заплановане відео, і все таке. І на день народження, власне, на 25 червня в мене запланований вже один формат відео, і перед цим мені треба було щось таке мінімалістичне, скажімо, щось, що можна зняти за один день, що називається, як ви бачите, ми з вами саме зараз у форматі відео «Дед зі мною». І він заключатиметься не в тому, що я буду обирати книгу і читатиму її цілий день, а в тому, що я просто у свій звичайний буденний день візьму вас. Що тут буде відбуватися по читанню? Я ще гадки не маю, якщо чесно, в мене настільки хаотична ситуація зараз з читанням, чесно кажучи, що я підчитую там, підчитую тут і, по суті, не читаю нічого. Тому я думаю, що нам з вами треба хоча б спробувати сьогодні це виправити і хоча б почати разом якусь книжку. Тож, якщо ви в цьому відео чекаєте якоїсь закінченої думки, повноцінного відгуку на якусь книгу, то його не буде. Це більш от таке рутинне, повсякденне, робоче, рутинне вже було, побутове відео. І замість того, щоб розповідати, що ми будемо в цьому відео читати, я тоді, виходить, розповім, чим ми будемо сьогодні з вами займатися. Одразу після зйомки цього відео я планую підзняти влог для спонсорів, де про своє все поточне читання починала десь тиждень тому розповідати і розповідаю, і стільки класних анонсів назбиралося, я їх теж туди запхаю, і, скоріш за все, в тому відео в мене буде ще підготовка до святкування дня народження. Плюс ми з Максом давно планували вибратись на таку собі чи то пікнік, чи то прогулянку в Шевченківській Гай. І нарешті сьогодні погода, що називається, дозволяє. В мене погода влітку дозволяє. Це коли не плюс 30, сьогодні обіцяли до 23, але більш-менш сонячно, тож сподіваюся, не буде дощу, буде нормальна температура, і ми з вами комфортно зможемо погуляти. Це також от причина і сьогодні влаштувати цю прогулянку, тому що зможу взяти вас з собою. Окрім того, треба буде робити декілька зйомок для моєї крамнички, тому що трошечки пізніше вам, чесно, я не можу втримуватись просто, коли в мене виходить щось нове, тому що це як, знаєте, дітей ховати від загалу. У нас вийшла дуже класна літня новинка, трохи пізніше покажу, і от треба буде її сьогодні ще познімати. Окрім того, там в парку я хочу хоча б частково зняти відео на день народження, там буде багато книжок. Майже 30, я їх всі з собою тягти не буду, але хоча б частину хотілося б зняти, знаєте, на природі, гарнесенько. Плюс, мені треба буде сьогодні, скоріш за все, домалювати одну з колекцій, щоб завтра, післязавтра вже віддати в друк липневі новинки, теж для сяєва. І мені, в принципі, залишилось сьогодні відмалювати один стікер-пак, якщо так намагатися свої сили більш-менш рівномірно оцінювати. Ну, я сподіваюся, що нам вистачить часу відпочити, нам вистачить часу почитати і обрати це читання разом. Як мінімум в парк я з собою збираюся взяти Стівена Кінга, я зараз потрошку читаю його «Ярмарок нічних жахіть» англійською, ну, тобто, настільки потрошку, що я зараз на 24-й сторінці, це ще навіть не половина першого оповідання, якщо чесно, і я б хотіла його прочитати за сьогодні, але прям відчуваю, що не вийде. Я навіть не можу це назвати своїм поточним читанням, просто в один момент мені стрельнуло в голову, що я хочу почати читати цю книгу, але через те, що це збірка оповідань, я в будь-який момент можу її відкладати і розтягти хоч на 3 роки. Ще одна книга, яка теж дуже довго читається, і я вже не впевнена, що встигну її дочитати в червні, тому що ще навіть не на середині, Ден Сімонс «Падіння Гіперіону», продовження, власне, Гіперіону, який я читала першу частину 2 місяці десь тому, і зараз також продовжуємо з подругою читати її разом, десь приблизно, дуже приблизно по 30 сторінок на 3 дні, але, чесно кажучи, там вже як виходить. І от сьогодні зранку я з тих наступних наших 30 сторінок прочитала тільки половину, це 15 сторінок, і не знаю, чи за сьогодні буду ще до неї повертатися, тому що це в мене завжди таке ранкове читання. А з планів на те, що я хотіла б прочитати, то в мене тут лежить «Маскарад» від Террі Пратчетта, тому що я вам в планах показувала «Привида опери» Гастона Леро, але, чесно, я зараз на 54-й сторінці, скоріш за все, я буду її відкладати, от, скоріш за все, не закидувати, а відкладати, тому що мені зараз хочеться чогось отакого, чогось максимально Террі Пратчеттівського, комфортного і то таких книжок, до яких мені захочеться повертатися. Тож, з найбільшою вірогідністю читати ми з вами почнемо саме цю книжку сьогодні. Ну і давайте подивимось, що вийде з цього відео, тому що я намагалася максимально, знаєте, ні сценарії не прописувати, ні будувати в голові, як там саме це має бути. От, як буде, так буде. Давайте подивимось разом, що воно буде. Thank you.
Ні, насправді порівняно з учора, сьогодні прям реально дуже приємна погода, такий легкий і досить прохолодний вітерець. А ще ми здибали сандвічі в колбрю, тому, в принципі, можна жити. Несподівано дійшло, що я абсолютно не взяла жодної книжки на читання, але насправді вже майже пів на четверту, тому ми зараз просто всі знімальні справи тут красиво поробимо, перекусимо і, мабуть, вже читати підемо додому. Мені здається, ми тут чекаємо вже хвилин 15-20, поки все затихне, поки пройдуть всі люди, але в нас залишилася одна поділка батареї на камері. Тож Макс сказав, гарний кадр, скажи хоч щось, я сказала хоч щось, здається, ми йдемо додому, не знявши відео. Макс каже, не треба так песимістично, так я навпаки оптимістично, тому що я не люблю записувати відео, коли довкола ходять люди, тому я безмежно щаслива, що я зніму його вдома. Та йшли додому, пивка візьму. Тож, поки вийшло виконати тільки план мінімум, через те, що, мабуть, все-таки зйомку основного відео відкладу на завтра, вже вдома повністю його відзніму. Я не знаю, чи дякувати мені. Батареї ще розрядилися, взагалі щось в мене дуже швидко сьогодні розряджаються батареї. В мене повністю розрядилося аж дві. І от хвалили, який сьогодні прекрасний, чудовий, легкий день, але мені від цього сонця вже погано, якщо чесно. Я дуже рада, що ми зараз йдемо додому. Футболка з бібліотекарем на місці, тому ми можемо з вами вирушати далі в дискосвіт. До речі, маскарад в мене тут – це п'ята частина з підциклу про відьом. Пішли читати. Ми з хомічкою тут дійшли до 50-ї сторінки маскараду. І, чесно, ще приблизно з 40-ї я кожну сторінку намагалася себе вмовити. Зараз закриваємо книжку, йдемо щось розкажемо. Тому що це настільки прекрасне відчуття, коли ти не можеш себе відірвати від книги, коли ти отримуєш від неї настільки багато задоволення, коли ти відпочиваєш, ти прям фізично відчуваєш, як ти відпочиваєш з нею. Це настільки прекрасно, тому що все-таки, давайте я трошечки зупинюся на привиді опери Гастона Леру, розповім вам, що в мене, як з нею, чому в мене... Я не знаю, чому в мене не пішло. І навіть не пішло, це не те формулювання, бо мені вона нормально читалася. Тобто саме в моменті, в процесі, коли я за нею сиділа, вона в мене добре йшла. Але якось от 10-15 сторінок і все. Далі мені
от хочеться або я йду спати, бо часто читала перед сном, або відволікалася чимось іншим, йшла займатися. Тут просто оце відчуття, що ти сів читати і ти хочеш просто сидіти читати. Ти не хочеш йти займатися чимось іншим, навіть якщо тобі треба займатися чимось іншим. Тут в мене так не було. Тут я спокійно закривала книжку і йшла по якимось іншим справам. Воно, звісно, дуже продуктивно у відношенні інших справ, але в плані читання непродуктивно от взагалі. Оце я відчуваю, що вона в мене прочитається за пару днів, заковтнує її просто дуже швидко. Тут в нас, до речі, скільки тут сторінок? Мені здається, тут сторінок 400 має бути. Трохи менше, 380. Я впевнена, що вони мені зайдуть дуже-дуже швидко. І це неймовірне задоволення, чесно. Я боялася, що мені на заваді стане те, що я не дуже добре пам'ятаю «Пані та панове». От цікавий факт. Я «Відьом за кордоном» і «Пані та панове», це третя і четверта, відповідно, книжки під циклу про відьом, читала, мені здається, підряд. От майже підряд, минулого літа я їх читала. І насправді саме в підциклі про відьом досить важливо зазвичай пам'ятати, що було в попередніх книжках. І я боялася, що з «Пані та панове» я настільки нічого не пам'ятаю, що це мені заважатиме сприймати якісь відсилки якихось героїв. І трошечки це визирнуло насправді, тому що одна з провідних героїн тут – це Агнес Ніт. І я сиділа, згадувала, де вона вже нам зустрічалася. Мені чомусь починало думатись, що ми її знали з підциклу про смерть. Але потім автор нам сам, власне, нагадав, хто це. І це була дійсно героїня з «Пані та панове». Там вона була на більш таких віддалених, скажімо, ролях. Тут вона в нас буде, мабуть, вже більш серйозною героїною, тому що тут за неї прямо окрема сюжетна лінія є. Окрім, звісно, наших невгамовних тітуні Ог та бабуні Дощевіск. І я не знаю, чи є взагалі більш прекрасний дует, ніж тітуня Ог та бабуня Дощевіск, через те вони для мене навіть Ринсвінда з Двоцвітом перепльовують, тому що їхні перепалки, їхні стосунки, я не знаю, їхні діалоги – це просто витвір мистецтва завжди окремий, коли ти сидиш і смієшся майже на кожній фразі. І, до речі, я тепер дуже уважно намагаюся читати книжки Террі Пратчетта на предмет чогось їстівного і на предмет чогось, знаєте, що можна використовувати як якісь цікаві декорації, через те, що мені дуже хочеться зробити святкування чи наступного дня народження, чи якогось іншого свята, коли до мене приходитимуть подружки у стилі книжок Террі Пратчетта. І я поки що просто з усього пам'ятаю дуже добре тільки банановий дейкірі з «Відьом за кордоном». Чесно, в мене рецепт вже навіть є, мені залишилось дочекатися. А тут прям один з сюжетних моментів – це що тітуня Ог випустила кулінарну книжку. І я тепер просто сижу і готова занотовувати рецепти. Але, що цікаво, тут всі рецепти пов'язані з, скажімо, еротичним складником людського буття. З одного боку, це дуже смішно, з іншого боку, я ж якщо щось таке зготую, мені Інстаграм чи Ютуб 18+, як вліпить, я не зможу вам нормально це показати. Або обов'язково треба запам'ятати той момент, що тітуня Ог вміла бачити майбутнє по пінці на пиві, і це просто треба, знаєте, конкурс буде влаштовувати. І я тепер не знаю, чесно, що робити з приводом опери, я буду, звісно, шукати собі свій такий примірник, тому що це я позичала, і не дуже добре тримати в себе дуже довго чужі книжкові примірники. Тому що в мене з класикою, ви, мабуть, могли помітити, що в мене з такою класикою, знаєте, 19 сторіччя і раніше, я дуже рідко таке читаю, тому що вона дуже рідко втрапляє мені в настрій. Коли втрапляє, це прям фейерверк емоцій і все таке. Таке трапляється. І це класно, коли воно трапляється, але воно трапляється не часто. І мені таке треба от точно брати, коли я відчуваю в цьому внутрішню потребу. Тут в мене було от таке, я собі придумала обов'язкове читання, щоб зрозуміти всі відсилки з «Маскараду», але я просто дуже сподіваюся, що я хоч трохи влилася в контекст цієї книжки за ті 51 сторінок, що я встигла прочитати. Звісно, ні розв'язку, ні якісь сюжетні повороти я не впізнаю, якщо вони отут зустрічатимуться, але дуже сподіваюся, що хоча б, знаєте, віддалено візуально я щось там зможу впізнати. Ну, принаймні, тут вже була опера. Принаймні, я знаю, що це відсилка на... Ладно, я навіть не читаючи цю книгу, знала б, що це відсилка на ту саму оперу. І насправді я б і далі сиділа, читала цю книжку, але, мабуть, треба йти трошечки попрацювати, бо в мене цей день вийшов і так трохи менш продуктивний, ніж я від нього очікувала. Тож піду трохи помалюю, а там вже буду дивитись, як залишок вечора буде проходити.
І так, в підйомках ви вже встигли це побачити, але не можу трошки ближче не показати, не розповісти про ту саму літню новинку, що з'явилася в сяйві в моїй крамничці. Це шопер з класними яскравими помаранчевими ручками, з ілюстрацією моєю також в помаранчевих яскравих літніх кольорах. І він дуже цупкий, я навіть не очікувала, чесно кажучи. Я ще не очікувала, що він буде такий великий, як я вже встигла всім, мабуть, пожартувати, що окрім десятка книг влізе ще й кавун. Тож обов'язково зазирайте до нас на сайт, бо там, окрім шоперу, є ще багато-багато класних літніх новинок, і стікери, і книжкові закладинки, і листівки, звісно. В описі до цього відео, звісно, буде посиланнячко. Ця колекція має просто всі шанси стати в мене улюбленою, бо я не знаю, чому я так довго тягнула, але нарешті я втілила свою мрію намалювати щось про їжу. І в мене тут виходить дні тижня у вигляді сухого сніданку, плюс під сухого сніданку коробочка, щоб записувати всі свої головні плани. Окрім цього, ну, цей трекер у вигляді хлібців, у вигляді тостів, мені здається, тут я просто вичавила себе краще, що я можу. І, звісно, якісь ще місця для нотаток у вигляді тарілочок. Давайте я вам всі взагалі покажу, що в мене в цій колекції буде. Це планування з серпня вже. Буде тут в мене, власне, це буде закладинка, де позаду, зараз тикну. Позаду отут будуть записані всі ваші книжки, що ви у серпні не читали. Окрім того, де листівка. Це листівка, і такий самий буде великий стікер такого дизайну. І позаду листівки ще календар для запису планів. І в мене ще, звісно, вже готовий липень. Він в мене такий... Workplace. Максимально затишний, з мудбордом, купою всяких записок, спогадів, квітів на стіні позаду. В такому самому стилі закладинка така вийшла в яскравих літніх кольорах. І стікер-пак зараз десь теж знайду. От він буде. Але, як бачите, привести до кольорового стану я цей стікер-пак сьогодні не встигаю, тому залишу цю проблему вже на завтра. Хотіла сказати спочатку перерва на вечерю, але не знаю, чи перерва, тому що вечеря приїхала така, під яку ж треба серіальчика. Після серіальчику я не знаю, чи буде ще настрій працювати. Щось в червні якось одночасно почали виходити продовження декількох серіалів, які ми дивимося. Взагалі, я раніше рахувала, що їх декілька, тому що ми ще думали дивитися Аколайта по Зоряним війнам, що виходить від Діснея, але потім ми подивилися його оцінки. Порівняли з оцінками на серіали, які нам все теж не подобалося, але оцінки були вищі. І ми подумали, ну якщо тут ще й оцінки низькі, ми точно не будемо це дивитися навіть для того, щоб посміятися просто. Побережемо свою психіку, а зараз одночасно виходить другий сезон «Дому дракона». Кайфово, що його можна з українськими субтитрами, кому цікаво озвучкою, дивитися на Мегого по підписці. І зараз виходить, як ви бачили, четвертий сезон The Boys, серіал, на який ми дуже підсіли минулого року, здається, ми його дивитися починали. Ми подивилися запійно, просто три сезони підряд, і нам дуже подобалося, ми постійно обговорювали те, що вони трималися прямо на дистанції всі три сезони, там не особливо не просідали, не провисали, як це часто. То буває з продовженнями серіалів. А ще з четвертий сезон ми зараз подивилися три серії, зараз в доступі, до речі, вже чотири. І по підписці на Prime Video є українські субтитри також. Так от, ми подивилися вже три серії, і, чесно кажучи, щось воно поки майже по всіх фронтах щось не те. Таке відчуття, що помінялося навіть не тільки сценаристи, помінялася якось концепція. Точніше, концепція залишилася, але тепер цей серіал пародія на цю концепцію. Хоча, по суті, він завжди був, по суті, фарсом і абсурдом. Це, хто не
не знає жанр альтернативної супергероїки, це супергероїка, де супергерої, де зовсім позитивні герої по суті, і там дуже багато 18+. Просто найвеличезнішого 18+, що тільки можна собі уявити. І зараз оці от перші три серії нового сезону ніби всі намагаються дотримуватися того, як все має бути, але виходить настільки ненатурально і не по-справжньому, як хтось пише карикатуру на цей серіал. Тобто ми сидимо, сподіваємося, що чи то ми просто забули і відвикли від його ритму, його динаміки, чогось такого, від його гумору, можливо, або, може, щось не зрозуміли і пізніше нам пояснять деякі лінії, які сюжетні, які поки що для нас от прям в повітрі висять, незрозуміло звідки взяті. Бо мені здається, в минулих сезонах я кожну майже серію казала, ну куди ще далі може накалятися воно все, куди більше, знаєте, екшену, динаміки, але в такому саме напруженому сенсі, що ти з відвислою щелепою сидиш і чекаєш, що там буде далі, а зараз три серії, от саме пройшло, і ти такий... Таке відчуття, що після завершення третього сезону, банально, люди тепер не знали, що з цим сезоном новим робити. Тому що воно, як мені здалося, в кінці третього сезону, ну воно вже мало вибухнути. Все і всі. А зараз ніби ми відкотилися по емоціях, по напрузі дуже-дуже назад знову. З іншого боку, мабуть, було б дивно, якщо б на четвертому сезоні цей серіал хоч трохи не скотився, тому що рано чи пізно скочуються всі серіали хоч трошечки. Щодо другого сезону «Дому дракона» поки вийшла тільки одна серія, там взагалі нема поки про що говорити. Насправді є про що говорити, але от мінус, коли читаєш книжки до того, як дивишся екранізації. Я ж читала «Вогонь і кров». «Вогонь і кров» – це приквел до «Гри престолів», написаний в жанрі такої псевдоісторичної хроніки, тобто це не зовсім художній текст в його звичному розумінні, і цим він просто прекрасний. І «Дім дракона» запозичив одну з сюжетних ліній, одну з династій Таргаріенів, по суті, власне, період танку з драконами. Можливо, ви чули вже цю назву, бо так називається п'ята книга, але вона називається не події п'ятого. П'ятої книги відбуваються в час танку драконів, а це просто навіяна історіями цього світу назва, по суті. Але «Танок з драконами» – це має бути другий сезон, тому що до цього ми до нього нагрівалися, розігрівалися і готувалися. І коли ми дивилися перший сезон «Дому дракона», чесно кажучи, він нам зайшов отак от якось. Але потім ми вирішили його передивитися. Буквально от нещодавно ми його передивлялися, щоб освіжити пам'ять перед другим сезоном, і він нам зайшов набагато краще, він набагато злагодніше якось виглядав. Тобто, от банально, не вистачило вперше якогось правильного сприйняття, правильного погляду. Плюс, можливо, було багато героїв, багато таких речей по світоустрою або нових, ти не встиг їх при першому перегляді пристосувати одну до одного, тому воно було трошечки в різнобій, і вдруге, коли дивилися, воно все дуже добре встало на свої місця. Але я сподіваюся, що з другим сезоном в нас складеться з першого разу. Звісно, як ми кажемо, це не «Гра престолів», це не близько «Гра престолів», воно видно, що воно набагато менш масштабне, воно і має бути менш масштабне, але воно і по зйомках в тому числі набагато менш масштабне. Намагаюся згадувати, що по серіалах залишається на цей рік з того, що нове має вийти. Здається, анонсували нам новий сезон «Любов, смерть, роботи», але я не впевнена, що він був точно анонсований саме на цей рік, тому я його в пам'яті, в планах якось не тримаю. Але начебто в листопаді цього року має вийти другий сезон «Аркейну». Це просто я безмежно чекаю, тому що перший сезон – це просто цукеречко. Мені неймовірно сподобалося. Я вже теж чекаю, щоб передивитися перший сезон, але будемо робити це, власне, перед другим. А по серіальних планах ми також думаємо паралельно з тим, що «The Boys» на «Праймі» виходять одна серія на тиждень, власне. Чого чекати, якщо можна паралельно дивитися що ще, чому б не дивитися паралельно три серіали, що називається. Але там же нещодавно виходив «Fallout», і ми також відкладали постійно перегляд, а тут мені нещодавно тато каже, що вони подивилися, і їм дуже зайшло. І ми і подумали, що паралельно зараз також подивимося ще і його, наскільки зайде, не знаю. Насправді, з іграми я знайома. Я знайома по розмовах там якихось з контексту зі світом, але сама я в ігри не грала, тому от боюся, що я не вловлю велику кількість відсилок чи чогось такого, чи взагалі світоустрій для мене багато в чому буде новий. Але... там подивимось. Сподіваюсь, зайде. Просто одна річ, до якої я абсолютно ніяк вже 3 роки не можу звикнути. Зараз 10:30 вечора. На вулиці ще майже світло. Тож я піду закінчувати цей день з Пратчеттом, мої все ще 50 сторінок. І в мене тут вихоплю лежить поруч. Макс тут собі читає «Відьмака», зараз вона на третій частині.